шановні ветерани ліквідатори Чорнобильської катастрофи. Мене твороди, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ми виграли нормальну пенсію і нам то все повідміняли. Я отримав два місяці таку менш-більше пенсію, що я відчув, що ти щось можеш собі щось дозволити. Потім зняли, 1200, там було 300, і зараз 3900. Ми зараз, наприклад, бігати, щось добивати, нема здоров'я вже все. Я, наприклад, мені все обідно, що я натуральний ліквідатор, як це каже, працював там 9 років, то абсолютно я хотів, щоб на 20 років мені, такого, думаю, будуть перед внуками ці хвалити якусь медаль, і то не дав. Прийдеш в лікарню, ну ніякої поваги взагалі. Я, наприклад, розказую, що я в той день був там, а мені дивляться на мене і кажуть, ти вже повинен померти, якщо ти там був. Якщо ти таку дозу хватанув, то ти вже мав померти.